У Києві загинув неповнолітній екстремал. Хлопець разом з компанією заліз на верхівку недобудованого Подільського мосту. Але коли підійшов до самого краю, втратив рівновагу і зірвався. Тіло шукали і знайшли водолази, рятувальники навіть проводили реанімаційні заходи. От тоді з'ясувалася причина трагедії. Хлопець був на підпитку. Ці фото зроблені очевидцем безпосередньо перед трагедією. Компанія школярів по арках забралася на верхівку мосту. Найбільш сміливі вийшли на балку. Один з відчайдухів згодом зірвався і впав у воду. Наверху сиділо чоловік 12, мабуть, а це от подивіться, ну, ти бачите, вони такі роги виступають. Там були 4 чоловіка. Рятувальники прибули оперативно, однак повернути хлопця до життя виявилося не в їхніх силах. Підлітку було 15 років. Очевидці вже показали, де людина ця пригнула. Розпочали водолазно-пошукові роботи. На глибині 16 метрів було виявлено хлопця, тіло хлопця. Після чого підняли його на поверхність води і на катер. Після того, як ми проводили реанімаційні заходи, від нього був явний запах, признак вживання алкогольних напоїв. Рятувальники кажуть, в результаті падіння з такої висоти шансів вижити у підлітка не було. Було характерно виявлено, що хлопець розбився об воду і він помер до того, як потонути. Висота досить велика, до 40 метрів приблизно, і під час такого стрибка вижити нереально. Чому школярів потягнуло на закритий для відвідувачів міст і чи було падіння хлопця випадковим, наразі з'ясовує міліція. Тіло хлопчика дістали, передали для проведення судово-медичної експертизи. Зараз вже розпочате кримінальне провадження за частиною першої статті 115, тобто умисне вбивство з додатковою позначкою самогубства Кримінального кодексу України. Подільський мостовий перехід стає причиною трагедії далеко не вперше. З нього регулярно падають любителі гострих відчуттів. І це попри те, що об'єкт під охороною. Ви підійдіть собі в вихідні дні, скільки цієї молодіжі тут. Море. Під компаніями ці вони сидять на тому верху. З тої сторони то на мост можна зійти. Місцеві охоронці непрошених гостей називають не інакше, як тарганами. Кажуть, вже перекрили усі шляхи на міст, а екстремали усе одно лізуть. Ми охороняємось крани, пароходи, це я відвечаю за цей участок. Там участок, там вагончики, там. Техніка якась битова, кабеля. А на мосту, ну що ж, ми там не будемо сидіти цілу ніч. І яка управа? Це, якщо б відомственна охорона була, тоді б друге діло, правильно? А так що, прийшов, він послав, дай все, розвернувся та пішов. Якщо там 15 чоловік чи 20, то що це буде робити? Такої ж думки і сторожі сусідніх територій. Кажуть, міст притягує молодь, немов магніт. Вони там і фотографуються, і розважаються, і трощать майно. Охоронці безсилі, бо на відміну від екстремалів, так високо не полізуть. Сьогодні утром стаємо, 4 чоловіка наверху на арці, на самій арці. Що він туди полізе? Що треба? Міліцію зверху ставить, охорону, на самому мосту, щоб не лазили. От тоді лазити не будуть. Нормальна охорона на мосту зверху, щоб... Присікала, що один охранник вилізе. Один охранник прийшов. 20 чоловік. Куди він проти нього попре? Нікуди ж, нікуди не попре. Надзвичайні новини переконалися. Маючи мету вибратися на переправу, можливостей дійсно не бракує. Подільський міст здається непідступним, але це лише здалеку. Якщо підійти до конструкції поближче, можна побачити безліч лазівок. Наприклад, ось такі кабелі, які ведуть прямо на гору. Нелюбителі дертися у такий спосіб можуть скористатися і драбинами. Схоже, єдиний дієвий спосіб віднадити екстремалів від недозволеної конструкції – це добудувати міст і зробити його доступним для всіх, щоб інтерес до забороненого нарешті пропав.